посікло мені руки і ноги, був перелом стегнової кістки зі зміщенням, пальці відбило на руці і перелом ліктя. І це далеко не весь перелік поранень, які 33-річний Богдан отримав минулої весни у Попасні. Відтоді чоловік переніс десятки операцій, а восени потрапив на реабілітацію до Черкащини. І не пошкодував, говорить Богдан. У мене процес згинання, наприклад, ноги і руки набагато швидше пішов, чим просто займатися такими методами, ну, звичайними, шукати якісь підсобні там різинки і інші методи. Відділення на 60 коек, із них майже 100% – це військові, і практично кожен другий з них потребує, якщо не зразу, то трошки пізніше реабілітації. Чим раніше розпочати реабілітацію, тим буде кращий результат. За словами завідувача відділення травматології Юрія Байкуна, півроку тому про результати реабілітації тут говорили з острахом. Збирали по частинах, кожен свою, потім скрутили все докупи і вийшов чудовий тренажер. Так, наприкінці минулого літа поранені пліч-о-пліч з медиками збирали тренажери для майбутньої кімнати реабілітації. Спочатку тижня минулого ми вже почали демонтаж. Спочатку ми встановили стінку, яка відділить реабілітаційну зону від зони відділення. Це буде така зона open space, вона буде відкрита. За словами реабілітолога Юрія Зайцева, лікарі на свій острах оголосили збір на реабілітаційну зону для поранених, бо працювати з хлопцями доводилося просто у коридорах. В холі. Тут займаємося, крутимо педалі, качаємо ногу. Потихеньку вже нога згинається у мене, бо в мене нога не згиналась зовсім. Так і займаємося в коридорах, в палатах. В палатах було важко, бо дав вправи, попрацював, пішов в іншу палату, там поки які були тренажери, які своїми силами куплялися, перевозив їх постійно там з місця в іншу палату. За 5 місяців медикам вдалося зібрати понад 320 тисяч гривень, каже завідувач відділення. Радість і гордість за те, що ти причетний до цієї нації, до цих людей, до цієї країни. За півроку ми зібрали суму, яка, ну, мені казалась фантастичною. Та найбільше раді самі пацієнти, розповідає військовослужбовець Богдан Федін. Коли є такі тренажери, консультація і всі, ну, якби для цього умови, реабілітація проходить швидше. За словами реабілітолога Юрія Зайцева, порівняно з початком минулого літа, статистика відновлення поранених значно зросла. Результати краще пішли, з'явилося багато девайсів для реабілітації, тренажерів. І коли воно все в комплексі, коли, так скажемо, пацієнт переходить з станції на станцію, то на виході ми бачимо, коли ми вже прощаємося з ним, наприклад, на сьогодні, да, то бачимо вже кращі результати. Нині зона реабілітації потребує додаткового обладнання, говорить Юрій Байкун. Більш специфічних тренажерів, тому що зараз це тренажери майже всі надані як гуманітарна допомога. І поки лікарі займаються пошуком необхідного, поранені вже будують плани на майбутнє, каже військовослужбовець Богдан Федін. Відновитися якнайшвидше, щоб далі бути корисним своїм побратимам в своїй частині. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.